В городском музее к дню города подготовили 5 выставок. Случайно смогут их увидеть в будние дни и после праздника. Жители города Славутича и гости могут увидеть 5 выставок. Ага. Это детские игрушки и открытки. Еще одна выставка. Это значки и открытки, посвященные нашему городу. А еще недалеко от входа есть выставка славутических газет и журналов. На втором этаже есть такая хорошая выставка и очень объемная. Можно узнать о ходе строительства города, начиная с марта 1987 года по 1988 год. Она так называется. Все так начиналось. 20 фотоальбомов о том, как строился Славутич. Это уникальное собрание. И здесь создается такое впечатление, что есть практически все дома нашего города. И кроме того, еще мы совсем недавно на днях еще одну сделали выставочку, посвященную творческим людям, которые занимаются вышивкой, крестиком. Это Кузнецовой Тамары Николаевны, Богуцкой Оксаны Петровны и Алимовой Натальи Ивановны. Для жителей города Славутича и гостей, если хотят посетить музей и в субботу, и в воскресенье, звоните, мы откроем и будем рады гостям. А еще на первом этаже вы можете увидеть выставку венков, которые будут одеты на головы самых красивых девушек Славутича и представлены к Дню независимости Украины. В рамках святкування Дня міста маємо нагоду розказати вам про виставки, що діятимуть у Славутичі в ці святкові дні. Впевнені, що ви обов'язково знайдете час та відвідаєте хоча б одну з них. А краще побувати на всіх, як це зробила наша знімальна група. До прикладу, в дитячому бібліотечно-інформаційному центрі ви знайдете виставку дитячого малюнку під назвою «Дитинство має свої кольори». Сонячні різнобарвні ілюстрації, присвячені тематиці родинних відносин, нагадають нам про сімейні цінності та щасливі моменти часу, проведеного разом. У виставковій залі дитячої школи мистецтв можна помилуватися пейзажами, натюрмортами у творчих роботах з композиції випускників відділення образотворчого мистецтва, викладачів Марини Носинок та Людмили Хілобок. Якщо ж душа бажає чогось космічного, то в коридорі школи мистецтв зупиніться біля виставки учнів групи комп'ютерної графіки. А мандруючи центральною площою, проходячи повз другий корпус школи мистецтв, зосередьте свою увагу на картинах у вітрині, де зібрані у виставку «Місто моєї долі» роботи учнів відділення образотворчого мистецтва. Ну а завершити ваш маршрут ми пропонуємо у загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі, де до вашої уваги одразу декілька виставок. Зокрема, виставка-інсталяція «З любов'ю до рідного міста», виставка творчих робіт славутицьких «Митців золоті руки творять дива», фотовиставка Олександра Купного «Світ ізнутрі» та книжково-ілюстрована виставка-панорама «Славутич мій, тобі моя любов». Віримо, що кожна з цих локацій знайде відлуння у серці кожного відвідувача. Отож, чекаємо на вас, дорогі славутичани!